середині березня делегація від Сумщини на запрошення Варшавського інституту східноєвропейських досліджень побувала у Польщі на міжнародному економічному форумі «Європа-Україна». Міські урядовці Сум, представники Міжнародної асоціації бізнес-партнерства і Українсько-Польської господарчої палати, директори промислових підприємств, приватні підприємці з путівлі «Ромен». Сумщина наполегливо прокладає власну дорогу міжнародної співпраці із Слобожанщини на Захід. Як же так сталося, що за чверть століття незалежності двох сусідніх держав Польща і Україна так кардинально розійшлись у своєму розвитку і в рівні життя своїх громадян? І чому незалежна Україна, ще донедавна потужна держава з багатими ресурсами, уже який рік поспіль ходить по світах із простягнутою рукою? Про неприємні українські реалії після яскравих європейських вражень говоримо із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. У 90-х роках при розвалі Союзу і Ясно-Варшавського договору Польща була на таких же умовах, як Україна. Ще я можу сказати, що Україна була посильніше в цих питаннях. Тому що Україна, як одна з республік, була сама сильна зо всіх, навіть Росії. Тому що в Україні в той час були всі органи, які управляли, там говорили. Будемо там ЦК партії, Верховна Рада, так же саме, Совмін, а в Росії було тільки президіум Верховної Ради, тобто Верховна Рада, і їх навіть вони починялись в Москві, тобто як республіка, федерація. Росія була, ставала мною питання навіть управління. По Польщі, 90-й рік, я це запам'ятав на своє життя. Ми починали зв'язки теж з цим прилягаюче, не пам'ятаю, яке місто, прилягаюче до кордону, там 60-70 кілометрів. І чим я там познайомився з мером цього міста, і я замітив одне питання. Під палатки, у нас палатки, які стояли, дрались за все, тільки мітинги були, там палатки стояли фермерів, які бунтували, що держава перестала закупати зерно. Тобто Польща вийшла із колгоспу, їх фермерських господарств. Польща для нас була не тим, що як прикладом, як сусід. І я бачу рівень розвитку економіки. Молотки там продавали, зубила, продавали в нас. І торговля така хаосна. Тим більше я приїхав туди і хотів штани купити, і джинси. І пішов як вже голова виконкому. У мене там свою поймали, кажуть, що ви тут ходите? Я кажу, штани хочу купити. Теж молотки витопроведені. Ну, вони попродавали. І через рік, чи півтора-два, змили всі ту ситуацію, ту торговлі, і почали розбудовувати дійсно риночну економіку. Не будемо говорити, що вони ближче до Європи, будемо говорити не за це. Я вважаю, що вони мали краще управління і швидше пристроїлись під всі закони риночної економіки. Я можу сказати, щоб там не говорили, але Польща була в великих зв'язках. І навіть із римським папою ми знаємо, що це їхній виходець. Я знаю тоді, що коли був у Польщі, були профсоюзи, солідарність, то 40 мільярдів вони списали з Польщі, вмудрилися при папі всіх цих позик чи інвестицій, чи як угодно. І вона пішла. Ми набагато відстали. А відстали три причини. Причина перша – це система управління, економіки і держави. Друге питання – це страшна корупція, яка з'їдає, переїдає. І третє, що у нас всі займаються політикою, не займаються ні соціальним вопросом, ні економікою. І хто б не прийшов, одна політика в голові і більше нічого. Якщо б ці питання ми, як своїм сусідам, як можна сказати, взяли нове вооруження, то, мабуть, у нас би кращі діла пішли. Я не буду говорити, що тут воєнні дії, вони, звісно, роль грають. Буде, поки буде у нас от ці дії на Донбасі, то здорово, у нас інвестиції не підуть. Люди, бізнес боїться заходити, страна, яка в воєнному стані, не на прямому сенсі в воєнному стані, щоб сюди принести гроші, розвивати то чи друге. Я от можу сказати, останній час ми напрацювали багато прикладів з деякими странами. І ми доходимо до того питання, як зареєструвати тут чи другий об'єкт, і вискок на той чи другий в Верховній Раді, критика друг друга по повній програмі, піари і все остальне, люди втікають. Три проєкти бухнулись, якщо чесно говоря, якими я займався. Це
і будівництво мусорного заводу чи переробного. Це і земельні там діла, деякі були інтересні на працювання, як розвивати землю, як тепліці нові, і то-то-то. Не то, що не ушли повністю, вони сказали, давайте ми подовжимо. Тобто люди бояться йти і приносити інвестиції в нашу країну. І п'ять, поки не буде порядку в нас, в Верховній Раді, поки у нас всі будуть боротися тільки за владу, а не за інтереси держави, поки буде процвітати корупція, яка і зверху донизу перепливла всі підряд. Тому що коли велика там, в Києві, то внизу те ж саме повторяють. Зараз читаєш, як половину показують. У нас вже то зам попався, то архітектор попався на взятки, то це. Так це чуть-чуть там ще служби заворушилися. А якщо так, так половину їх вже не було б, невірно. Це треба виводити, і треба наказувати, і треба вирішувати. Но, і ще раз говорю, стратегії, правильно, держави у нас практично немає. Ми не знаємо, ми намалювали якийсь там до 20-го року. Хто-то вже питається, деякі партії, тут бігають партії, що треба намалювати стратегію до 30-го року, ну дай Бог. Це діло все робиться під нові вибори, які наближаються. І президентські, і парламентські. Ну я вважаю одне єдине. Якщо в нас парламентсько-президентська держава, то парламент хай управляє. І кабінет міністрів. А в нас, по ходу, президентські діла, то що названі, ходять, то той змінили, то той поміняли, то той назначає, то той назначає. Назначає парламент по рекомендації Кабінету міністрів, затверджують і тільки лісовують, якщо там, який там порядок. Тому поки це буде перетягування ветвей власті, порядку на Україні не буде. Польща із хутірського укладу господарювання зробила якісний технологічний стрибок до рівня високорозвиненої сучасної європейської держави. Україна ж, як не прикро, здобула собі статус заробітчанської, звідки трудові мігранти масово їдуть піднімати економіки усіх країн Європи і розвинених країн світу. Бо у власній державі неухильна тенденція до економіки сировинного типу, яка, не даючи достатньої кількості робочих місць і якості життя громадян, витісняє кваліфіковані робочі руки у європейські найми. Про високі ж українські технології вже й згадують через раз. У нас космос був. Як ніхто не був. У нас оружие було саме сучасне, яке ми здали під різними меморандуми. Ракети є, паровози є, железна дорога, ветка хороша, транспорт є свій, хоч самоліти свої, все інше. Тільки в нас воно застило на якомусь рівні, тому що причин, мабуть, багато є. Причин одна єдине. П'ять, я говорю. Причина, що в нас приватизація пішла, а модернізація нових тих старих підприємств за 20 чи 30 років вже незалежної України, вже технології так пішли світові, що якщо ми будемо вкладати гроші в це, то, що раніше було, то ми останемося взагалі незвісно де. Тому, якщо ти приватизував свій завод чи фабрику, ти повинен докладувати і модернізувати його. Таких можна підприємств, які я називаю, можна на пальцях перерахувати. А їх сотні штук, таких, а навіть більше. І тому ми технологічно відставші. А тому, якщо ми сьогодні отримуємо виход, у нас ринки закрилися з Росії, ринки закрилися через Росію, із Дальним Востоком, можна сказати, і Азією, тому що там транспортні всі схеми, то ми йдемо в Європу, да, в нас є квоти якісь на все, але ми гостандартах не годимося. І тому у нас імпорт привладає повністю над експортом. Поки експорт не буде привладати не імпортом, розвиватися ми не будемо. А для того, щоб це робити, треба кредитувати промисловість, бізнес і все інше. А щоб це кредитувати, повинна бути працювати серйозна банківська система Гонтарева. От читали, що вона найкраща банкірша в світі. Заводила кучу банків. Да, 80 банків грали. Питання не в банках. Є банки теж, які треба закрити. Но питання не закрити банки. Питання в другому. Питання, де банки є, їх модернізувати треба, рефінансувати, не крупняк, який вони повкладували, крупняки, а тепер повиводили офшори, ці гроші. А мелкі банки вони позакривали.
Амелька була, то конкуренти до якоїсь степені були великим банком. Клієнту вигідніше було йти там, де він живе, і ближче обслужуватися і рішать. Тобто і людям, і бізнесу, і все інше. Ну, головне, немає кредитної маси. Денег нету, щоб кредитувати. І поки її не буде, толку не буде. А щоб це зробити, то треба розібратися, де гроші ділися. І посчитати, куди вони йшли, які офшори. Це теж треба. Вернуть їх, практично нічого не вернуть. Ніхто нічого не верне, це розговори пустіє. Хто там украли, хто там, якісь говорять, там 5-4 мільярди забрали там у сім'ї Януковича чи в це діло. Хочуть там дороги вложити, дай Бог, що вложить. А в банку систему потрібно укладувати, і банку повинні довіряти. Ми сьогодні повинні не виталкувати іноземний капітал із банку системи. Він не хоче працювати. Діло не в Росії. Росія там не хоче. Хай Росія працює. Якби я був би банкіром, я сказав, мені без розуміння, чи є гроші. До сих пор йдеться Гітлера гроші в Швейцарії шукають. Да. Як золото полуботка, теж шукають, до сих пор теж десь там, говорять, знайшли чи не знайшли. Я в тому плані, що гроші працюють на державу. І чим більше гроші тут лежить, тільки вони не були. Це дуже добре. Будуть гроші, будуть кредити, будуть дешеві кредити, все. Над цим Національний банк теж працювати. Гонтарева нічого не зробила. Гонтарева реформи робила, її реформа заключалася, розгнати свою контору. То, що вона позакрещала все управління. Таким образом, тепер ніхто не контролює за ринком валюти на базарі, тобто на ринки. Що ходно робиться, кожен продає вже валюту. А раніше інспектора ходили, перевіряли. І, між прочим, регулювали. Є зареєстрований кіоск, який платить налоги, пожалуйста, міняє. Ще кожен міняє. Таким образом, гроші то болтаються. Ну, тільки не тих людей. У банківській темі у Анатолія Єпіфанова свій дуже особистий біль. Заслужений економіст України і почесний ректор Української академії банківської справи згадує 2014 рік – анексія Криму і з цим втрата Севастопольського інституту банківської справи. А далі – знищення школи підготовки банківських кадрів у Сумах Української академії банківської справи самим керівництвом Національного банку України на чолі з Гонтаревою, говорить Анатолій Єпіфанов. Унікальний навчальний заклад, збудований у Сумах з його ініціативи, де два десятиліття готували кваліфікованих банкірів для керівництва НБУ в особі тої ж таки пані Гонтаревої, виявився непотрібним баластом, неприбутковим активом. У багатьох країнах є своя школа підготовки кадрів. Уграли. Такий вуз уграти один. Я розумію, в Севастополі украли. Ну, хорошо. Ну, а тут для чого? І ніхто це ми. Хто? Ой, от ви думаєте, хто пропагандирує? Хто може пропагандувати ваші постанови, ваші резолюції? Хто? Ви ж повинні донести їх, організувати курси. Во-первых, в самій системі своєї внутрішній і навчити тих людей, які у вас працюють. Другий вопрос, чому організувати курси із банками риночними, тобто комерційними, і не прочитати їм курс лекцій? Де ваші реформи? Ти ж должен доказати, що реформа ваша йде. Вислухати їхнє мнення. А вони скажуть, що реформа не в дугу. Відміняйте його. Хто у них рецензії проводить на їхні реформи? Ніхто. Самі говорять, що ми хороші, самі себе хвалимо, самі рішаємо. Основний закон Національного банку, основний, один єдиний по Конституції – це стабільний курс національної валюти, тобто гривні. З примера з 5 ето і дійшли ми до 26 сьогодні, а раніше були 28, це не говорить за те, що ми хорошо працюємо. І реформи я поки не бачу. Що вони зробили. Раніше асоціація була банківська. Між прочим, був Суганяка такий. Ніколи в житті правління Національного банку і Рада не могла провести ті чи другі реорганізації, чи які-то нові направлення, поки не поговорять вони з цією асоціацією. І поки банки комерційні не скажуть свою точку зору. От це були контакти, от це було все. І гроші чудово банки були в національному 38-40 мільярдів золотих запасів. І валюти золотих запасів. А потім будемо розказувати, де воно ділося, який то вкрав, то забрав, все остальне. Ви всі сиділи і дивилися. І та ж Верховна Рада сидить. Чого ж ви не тих не банкірів, які крали? У вас основний вопрос. У вас два є начальника, який ви повинні контролювати, точніше і вас. А це Рахункова палата, яку ніхто не назначав, а то вона повинна їх контролювати. А ви Національний банк повинні контролювати. Так що? І перевірить, куди ділить золото валютний запас. Тому це можна говорити, ну, найстрашніше друге.
коли діяли декларацію, то у кожного нема нічого. Ще то нема. Налічняк лежить у нього вдома під подушкою. Чого ти не віддаєш гроші своїй рідній батьки? Якщо всіх депутатів, всіх чиновників забрати гроші, то іще буде один національний банк. І хватить кредитувати всіх. Держи свої гроші в своїй банки. Якщо ти не довіряєш своєму банку, який ти державний діяч? Під подушкою держи, на річняке. Не годиться все це діло. За це треба його вбирати і виганяти во всіх питаннях. Ну його не виганеш, тому що недоторканий. Вже пістолетами ходить, гранатами ходить по Верховній Раді. Скоро взагалі не поймеш, що робиться в державі. Сніміть недоторканий самі з себе. І все стане на місця. Від проблем державного рівня до реалій місцевих. Бездіяльність, безініціативність, байдужість. Так характеризує Анатолій Єпіфанов стиль роботи місцевої влади. Коли це бачиш кожен день, що робиться в нашому місті, що в нашій області, сусідів робиться. Я можу сказати одно. Все воно в'язано, звісно, з державною політикою. Ніхто на місці нічого не зробить, поки в державі буде такою. Тобто немає тої стратегії, тактики розвитку держави. І в кожній державі має на своє місце знайти, кожна відка влади. Тому що нічого не робиться тут, взагалі тут нічого не робиться. Всі сидять, я можу сказати, вся влада. Я такий в житті, ну я ж 12,5 років відбухав, від дзвонка до дзвонка. Із 90-х годів і до самих-самих серйозних, на всіх рівнях. Ну щоб такого було, то нікого не знайдеш, то не поймеш, що задач, ніхто нічого не відвечає. Чим займаються, ніхто нічого не знає. Сьогодні я можу сказати одне. Децентралізація, як будто би, ідея хороша була, але вона п'ять застряла. Дали гроші, організували громади, зробили все. 3 мільярди було в нас грошей. Таких грошей ніколи в житті не було. Я пам'ятаю, в 89-му году у мене 26 чи 28 мільйонів рублів було. І ми створили 300-320 тисяч квадратних метрів жилля. Не за ці гроші, а долі були, не в ці питання. І ми це можна було б якийсь об'єкт рішити. Один конкретний. Об'єкти у нас навалом. Я 5 Харитоненка зацеплю. Хоч нравиться, не нравиться. Я не хочу говорити, що Харитоненка сьогодні знаходиться там під вузом. Вони виступили там міністерством, все, хочуть в город. Чи ти не забираєш до себе і місто, і область? Ви кінці концов. На Харитоненку поставили пам'ятник. Ви на ньому молитесь, споминаєте його. І ви забуваєте те, що зберігати ту історичну цінність, яка вона була. Мені дали можливість. Національний банк, товариш Арбузов не дав мені, чи господин Арбузов, не дав мені це діло доділати. Більше 4 місяці я сказав би доділав би і стояли би на кокерушка. Ну візьміть ж ви зробіть, що на глазах вас спадається. Ну візьміть що-небудь. Ну доведіть дума, що останьтесь в пам'яті людей своїх, які вас вибирали. З чим-то, як я говорю, з туалетом, хоч туалет построїти. Тому хай вони на мене набіжаються. Ну, якщо буде таке, там сидять, тому що їм свої діла. Вони не контролюють низи. Вертикалі управління немає. Спроса немає. Кожен робить, що хоче. От. Ну, мер города – це особа штука, там депутати її тільки вигнати можуть. Ну, адміністрація, то під адміністрацію під каміном сидять. Чому я завжди говорю? Надо не ждати, що буде в Києві, і якщо ви тут живете, ви що-небудь робіть. Тож стратегію, тактику смалюйте, все. По ті гроші, які є. Я не чув ні разу, щоб сказали, от давайте поїдемо, ми, от такий у нас проєкт, ми тут признали його, і давайте будемо бігати всі в кучі і вибивати гроші з Києва. Нічого нема. Тишина, спокійство. Всі мотаються по білому світу, то в Китаї, то в Турції, то іще, то одні фотографії шурують за інтернеті, де вони зустрічають там з красивими дівчатами. От і все. От за це треба наказувати товариші некоторі. Ну, як один казав, як п'ять ще раз говорив, що там вверху діляє, то внизу. Поки не буде жорсткої порядки управління, жорсткої дисципліни, жорстких других питань, спроса, наказання діла не буде.